Тим часом на Черкащині вже приймають кримських біженців. Буквально тиждень тому до Золотоноші переїхала родина із Сімферополя. Люди втекли від війни, залишивши там квартиру і все нажите майно. Уже тут їм довелося починати життя з нуля. Але на поміч до молодої родини прийшли місцеві жителі. Ось уже кілька днів кримчанин Юрій працює на будівництві в Золотоноші і мешкає в гуртожитку місцевого ліцею. Полишити рідний Сімферополь і свою квартиру вони із дружиною вирішили тиждень тому. Але поїхати з півострова виявилося не так і просто. Проверка, звичайна проверка. Взяли, забрали, порвали паспорт, все, щоб люди не уїжджали. Удалось, вирвались. Все хорошо. Воєнні дії. Може початися в будь-який момент війна. Це страшно. Я не знаю, як даже це назвати. У мене нету слов. Куди їхати, довго не думали. Подзвонили в Золотоношу до людей, що знімали в них квартиру минулого літа. Ті запросили до себе. Буквально відразу молодій родині тут знайшли і житло, і роботу. Є дві тумбочки, стіл, два ліжка. Юрія із дружиною поселили ось у такій кімнаті. Для біженців із Криму в цьому студентському гуртожитку виділили цілий поверх. Завуч ліцею переконує, розмістити в себе зможуть до півсотні людей. За проживання не візьмуть ні копійки. Ми чим зможемо, тим допоможемо. Ви знаєте, що українці люди щирі, добрі, відверті. Ми завжди чекаємо. Треба допомогти, допоможемо, питань немає. Роман – координатор місцевої самооборони. Розповідає, коли жителі Золотоноші дізналися, що в місто приїхала родина із Криму, багато хто зголосився пособити і житлом, і харчами. Люди готові допомогти всім, що вони мають, починаючи від меблями, закінчуючи любою бытовою технікою, їжею, одежею і грошовою допомогою також. Маленька родина Юрія поволі обживається в Золотоноші. Уже придбали телевізор і деякі меблі в кімнату. Чоловік планує підзаробити грошей і зняти квартиру, бо їхати звідси вже не хоче. Тут, мабуть, залишимося. Тут хороші люди, хороший народ. А чому б не? Вікторія Курченко, Віка Новини.